У Львові американські провідні хірурги разом з українськими колегами розпочали складні операції травмованих облич. Медики вибрали 40 важких випадків. Операції триватимуть від 10 до 15 годин. Для пацієнтів є безкоштовними. Усі подробиці у Христини Гашенко. В лікарні Святого Пантелеймона оглядають пацієнтів за робочими столами. Спеціалісти із США та Львова. Медики обстежують людей із важкими травмами обличчя. У черзі в коридорі до медиків доброволець Андрій Дударенок. Чоловік у лікарню приїхав просто з окопів передової. У нього важке поранення обличчя, втрата ока. Була атака. Вони просто зайшли до нас у тил, тому що йшли у нашій формі. Вони з минулого року використовують наш піксель завжди. Єдине, що розрізняє наших хлопців від них, це те, що в них на колінах білий або червоний скотч. В Андрія протез ока. Пластина, яку встановили київські медики, змістилася на фронті. Для хлопців моя поява в окопах – це шок, тому що якщо я в окопі, значить усе гаразд. Так що все буде добре. Андрія оглядає двоє американських медиків разом із українськими колегами. Хірурги відразу вирішують оперувати чоловіка. Пізніше ми подивимося, як працює ця частина, і видалимо частину імпланта біля ока, щоб була симетрична позиція, і підтягнемо все вгору, щоб повернути все на свої місця. Із складною травмою обличчя на огляді в американських хірургів і 25-річний Юрій, боєць під час обстрілу градів, втратив око та частину носа. Нам треба зробити реконструкцію зовні. Ми використаємо покриття чола, перекладемо частину з голови на ніс, тож частина волосся може рости на носі. Прооперувати важкі травми захисників та цивільних американським колегам запропонували медики з України, які навчаються зараз у США. Для хірургів це третя поїздка до Львова за час Великої війни. Цього разу із сотні пацієнтів обрали 42 випадки. Ми збираємо всі їхні знімки КТ, ми оглядаємо їх. У нас кожну суботу, кожен тиждень були зум-коли, де ми обговорювали кожних пацієнтів. Ми також додатково будемо оглядати 10 пацієнтів як окремі консультації. Це були дуже важкі випадки, які ми, на жаль, не змогли включити в цей тиждень. Тут є представлені найскладніші випадки, як зі сторони щелепно-лицевої хірургії, хірургії голови і шиї. Також ми виконуємо декілька реконструкцій кінцівок пацієнтам. Відібрані були найскладніші випадки. Операції тривалі, кажуть медики, від 10 до 15 годин. Найскладнішою буде операція, коли ми братимемо частину кістки з ноги із живлячою судиною разом із м'якими тканинами та пересаджуватимемо на частину обличчя, де є дефекти кістки. І це та технологія, якої ми хочемо навчитися і вдосконалити свою практику. Для усіх важкотравмованих пацієнтів операції безкоштовні. Наступну поїздку хірурги зі США запланували на весну 2024 року. Зі Львова Христина Гашенко, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.